Я сьогодні, Сергія, хочу провести по трьом своїм найулюбленішим соусам. Брендом. Або соус. Це у нас карма соус, бренд, який викликає у мене захоплення на кожному з рівнів. Перший рівень – це те, що вони 5% від свого прибутку віддають на благочинність. У них постійно різні акції, вони одразу на етикетці про це пишуть. Вони пишуть, для якого фонду вони збирають, або там для яких подій. І це я вважаю дуже круто для бренду, це таке свідомо. Другий момент, за який я поважаю їх безмежно, це те, що вони завжди роблять класні соуси. Не було такого, щоб я взяв якийсь соус, і він виявився несмачним. Це, насправді, для бренду, у якого там вже в лінійці більше 10 соусів, досить круто, як на мене. Це у нас буде соус «Карнівал». Він був створений якраз до події в світі, як карнавал. Угу. В принципі, на етикетці є опис, там після спроби цього соусу ти захочеш йти на вулиці танцювати. Це маркетинг. Ми гадаємо, що так і буде. Соус, він, знаєш, такий карнавальний. Він жовтенький, яскравий. По складу мені дуже цікаво відзначити, що у нас тут є аж 3 перці. Всі жовті. В принципі, угу. По кольору соусу це видно. Видно, перці – це шотландський капот, фаталі та жовтий скорпіон маруга. Досить різні по опіку, від середніх до екстрагострого. Вони мають кожен по-різному розкривати аромат, підкреслювати соус. І на різних етапах у нас буде опік від різного перцю йти. Угу. Додатково йде яблучний оцет, органічний цукор, сік свіжого лайму, сіль, чесник, зелений манго, чебрець та імбир. От мені цікаво щодо зеленого манго, у мене одразу асоціація, що це має бути щось терпке. Я не знаю, от зелений манго у мене такий от смак. Не зовсім так. Як я тобі казав вже, що ми робимо соус амбу з манго, і дуже важливо, щоб манго було зелене. От якщо твердий. Манго, так, от прямо ж дерев'яний, знаєш, як кажуть. Якщо приїжджає спілий манго, ми відразу вертаємо туди, звідки він і приїхав. Для замовника, для постачальника це прям шок. Так, тому що ми його робимо раз десь на півроку зараз. І ми беремо десь 20 кілограм манго, ми його чистимо, відділяємо кісточку, ріжемо і маринуємо з імбирем, чесником і сіллю. Це як ферментований виходить? Так, так. Ага. Він у нас ферментується десь, я вже казав, десь 2-3 місяці. Потім ми його перебиваємо, і він у нас стоїть, жде свого часу. Угу. Так. Як він розкривається по смаку? Він не терпкий? Він зовсім не терпкий. І в чому його прикол? Що коли він ферментується, він виділяє сахара. А, навіть так? Тобто він солодкий здає? Є в нього солодинка, кислинка, в принципі, всі смаки, тобто, які хотіли. Тобто оцет розкриває повністю якраз манго зелений. Оцет ми не добавляємо. Без. Він сам. Все. Дивись, ми робимо основу, він у нас ферментується, потім ми його перебиваємо, і він у нас стоїть як полуфабрикат такий. І понад, коли він нам потрібно там 2 літри, ми беремо це пюре перебити, і вже додаємо тоді оцет і все остальне, щоб довести його до смаку. От цікаво, як вони тут роблять. Просто тут є і органічний цукор, і якщо ще манго дає солодкість, то в принципі... Зараз спробуємо. Ага, тут глянь, як у нас є ще отака штука. Мені прям є потужно. Різниця. Є різниця. Той був досить кислотний, цей прям солодкий такий, тут прям... манго. Він дуже солодкий по аромату. Солодкий. І мені здається, чи от смак дає дуже скорпіон? Можливо, щось тропічне. От перці дають, в принципі, чому цікаві саме жовті перці, це найтропічніший аромат. А хабанера тут нема, так? Ні, скотч-бонет, вони схожі. От. Скотч-бонет, можливо, дає такий аромат. Пробуємо, запах давай одразу. Просто... Ложка не пахне попереднім, і хочеться відчути солодкість, тропічність у ароматі. Він теж такий, прям як пюрешка. Густувати. Там, мені здається, це гуще, ніж там. Там, глянь, там шматочки прям. Нічого, так, що я поменше, тобі? Нічого, що я поменше, ніж ти? Без проблем. Що ти не ображався? Я не ображуюсь, там люди можуть тобі сказати потім щось, але... Так, давай чин-чин. Аромат просто, можна зійти з ума. Це органічний цукор може давати ще, ні? От мені дуже нагадує хабанеро. Якщо ти кажеш, скорпіон, вони схожі трохи? Скотчбонет схожий. Вони і по гостроті, і по... що? Це і гостріший. Ох, тут прямо опік класний, але він такий солодкий. Тут перше, що є солодинка. Ух, так. І далі починає нагрібати. О, я прямо насипав його
Чомусь я очікував, що це буде середнячок, але він потужний. І він наганяє от зараз. От це якраз цей прикол суміш трьох перців. У нас на кожному етапі буде розкриватися різний перець. У скотч бонета у нього якраз от хабанерівський опік і смак, язик палає. Палає язик і випускається опік аж в горло зараз. Будемо сподіватися, що так скоро буде Москва палати, і язик зараз палає. О, я сподіваюся, буде гірше палати. Це приємно палає, там має, мають страждати. Але опік, він у тебе йде зараз. Язик. Кінчик язика просто не ранить. І трохи в горло. І в горло пішло. Оце клас отакий, коли роблять суміш перець. Боже, так палає. Я не відчув, до речі, терпкість зеленого мангу, як відчував класний солодкий присмак. Можливо, навіть забагато. Ти радий, що ти насипав менше за мене, так? Звичайно. Я думаю, можна додати на м'ясі трошки, але більше м'ясом заїдати. Цікаво, як він просто зараз. У них є дуже схожий соус Funken в плані солодкості. Мені здається, ох, боже. Той на курці ідеально розкривався. Ні, добре, добре, хоча. От якщо в тому мені не вистачало солодкості, то тут воно мені аж перебір. Мені теж здається, що забагато, а це прям для любителів. Тут мені здається, що ти кажеш, я можу плювати зараз слину, вилітає просто. Якщо ти кажеш, що зелений манго може при ферментації давати солодкість, і ще і цукор органічний, можливо, можна було трохи зменшити. Угу. Просто все летить. До апетиту просто. Ну він такий, трохи злий. Ну це вже вище середнячка такого. Як на мене, він виправдовує мої очікування. Якщо це карибський соус, то манго має бути солодким. От, можливо, йому трошки свіжості не вистачає, знаєш, кислотності, щоб якось балансувати кисло-солодким. От якщо перший у нас був більше кислий, то цей більш солодкий. Знаєш, хочеться їх якось синтезувати. Поєднати, так, так. Але аромат в цьому соусі... Аромат просто, ну, нереальний. Є така... Такий опис соусу. Дуже часто пишуть в коментарях, там, типу, great flavor. Я вспотів трохи. Флейвор, він одразу описує три стани. Це смак, післясмак та аромат. От в цьому соусі головний коментар на американських форумах, сайтах, що в нього надзвичайно чудовий флейвор. Тобто ти реально відкриваєш пляшку, ти відчуваєш цей аромат, і він тебе вже підкорює. А коли ти починаєш їсти, оці післясмаки всі, як у тебе рецептори кайфують, мені здається, ну, ідеально підходить цей опис. Ні, крутий соус. Ну, трохи забагато для тебе солодкості. Так, так, так. Перший мені більше сподобався, ніж цей. От, от цей момент, насправді, ви маєте розуміти. Смачно, класний післясмак перців. Прям відчуття, ніби ви трошки з'їли свіжого перцю. Ну це суперхоти, так, дають цей? Оце якраз, мені здається, скорпіонівський вже такий післясмак, потужний, у вас прямо в горлі засідає, у вас от... Вуха закладає. Це скорпіон, так, він от тримає нас. Що? Тримає. Не чує баба. Якщо ви хочете карибський соус, на максималках це якраз цей соус. Чудовий флейвор, чудовий аромат, чудовий смак, післясмак теж класний. По гостроті для мене це може 6,5, може навіть 7. 7. Досі на кінчику язика, от на бокових сторонах і в горло прям заходить опік. По смаку, ну я не знаю, для тебе той був 7. Що цей скажеш? Дивись, якщо б він був трохи менше було в ньому сладюньки, то це було б 6, а так 5. Ну, для мене це 7, я поясню, я люблю солодкість. Угу. І оце дуже часто буває такий момент, ми просто, ну, у кожного свої якісь бачення найкращого соусу, угу. Хтось хоче кислотніший, хтось солодший. Це... Тому, так. Якщо ви любите солодке, так, просто, знаєш, буває таке, що хтось каже, занадто солодке, мені не сподобалось. Має право на життя, але для тих, хто любить солодке, йому зайде. Кстати, я тут не почув зовсім лайму. От я ж кажу, кислотності. От ні не оцтової, ні лайму. Трошки б хотілося, щоб так, воно було... Так, кисліше. Трохи.
Фух. Ні, ну це добре. Класно. Ну, я задоволений, так, є у нас зауваження, можливо, колись навіть буде ще одна версія, так. І вона буде якась. Ми вам все одно, я раджу цей соус. Так, ні, він як досвід, як свіжість персів. Оце, коротше, момент відрізка у мене йде, і вона кожен раз ніби перець з мене виходить. От воно, я не знаю, це може жахливо звучить, але реально, у мене в горлі ніби перець і смак цей. Я кажу, лучше спереді, чим ззаді, так що так. Нехай лучше з горла почне. Пробуйте гостре, їжте смачне, шукайте своє. Це дуже корисно, це прям... І для імунітету. Так, для всього, для здоров'я. Зранку встає, столову ложку цього соуса з'їв. Замість кави, або з кавою. І не будеш хворіти зовсім. Рекомендую. Все, далі будемо лікуватись тоді, піднімати імунітет. З вас, як завжди, активність, і ми йдемо далі.